Влада заявляє, що не планує запроваджувати надзвичайний стан. Однак громадське телебачення «Грам-ТВ» з'ясувало, що військових у запасі наполегливо просять з'явитися до місцевих комісаріатів. «Грам-ТВ»! Є така професія – батьківщину захищати. Невже цього разу почесну місію використають в нечесній політичній грі? Коли на Грушевського палали шини, а Майдан ховав перших загиблих, в Україні знову заговорили про надзвичайний стан. Громадське телебачення «Гром-ТВ» отримує тривожні повідомлення. Начебто офіцерам запасу та військовозобов'язаним телефонують з військкоматів. Абонентів наполегливо тягнуть на фронт. Здається, і справді – мобілізація. Він не з тих, хто виносить сміття з хати, окрім будівельного мотлуху. Але цього разу Максим вирішує не мовчати. Почалися події на Грушевського, мені на другий день телефонують і питають, значить, Максим Сергійович, не представився, що я кажу, да, це військкомісаріат турбує. Ми вас мобілізуємо, типу, якщо ви нам бути потрібні, на час бойових дій. Так вийшло, що, мабуть, знали вони, чи проведення надзвичайного стану, чи хотіли його вести. Після вишу Максим просто мріяв про службу. В нього і очі горіли, і руки пекли від турніка. Однак тоді дужому романтику виписали білий квиток. Категорія 3 – це та, які люди, які будуть проходити військову службу лише в разі бойових дій. З собою в атаку він бере журналістів. Разом збираємося викрити військову таємницю. Невже над рідною ненькою скоро засвистять кулі? На озброєнні камера «Гром-ТВ». У прицілі – районний комісаріат. У нас якісь трабли почались там з університетом, тири-пири. Просто я ще аспірант. Про мобілізацію яку-то розказують, а взагалі не в курсі. 310. Не кліпнувши оком, військовий вказує Максиму на конкретний кабінет. Тут ціла черга, однак ми запаслись терпінням і ось згодом наближаємось до розгадки. Неймовірно, але військові підтверджують – війна як ніколи близько. Мобілізація багатьох не торкнеться. Максим зі своєю плоскостопістю може спати спокійно. Так точно. А ви все одно знятий з обліку, який з вас пункт? Щоб зрозуміти масштаби, кореспондент «Гром-ТВ» вирушає до військового комісаріату, який знаходиться в іншому районі столиці. За легендою, він студент, який чув про мобілізацію і боїться, що може потрапити на війну. І ось увага! Військовий підтверджує нашу інформацію. Така справа. У мене батьки в інтернеті прочитали, що зараз йде позачерговий набір в армію, ну, типу, у зв'язку з подіями. Це що, правда? Серйозно? Невже і справді українське військо виступить проти власного народу? Бувалі вояки впевнені, надзвичайний стан – занадто непередбачувана зброя, яка може повернутися і проти опозиції, і проти влади. Щоб не втопити громадян у крові, варто стерти пил зі столу переговорів, а не протирати гармати. Надзвичайний стан Україні не потрібен. Потрібен мирний діалог, але діалог з тими, хто дослуховується до українського народу, дослуховується до його потреб, до його думки. Мені прикро, що починають лякати надзвичайним станом. Такі країни, як Єгипет та Лівія, на власній шкірі відчули, що таке режим надзвичайного стану. Танки на вулицях, пожежі, колючий дріт та стрілянина. Навколо загиблі та поранені. Ми вирішили поцікавитись в експерта, наскільки реально побачити таке на вулицях українських міст. Ми фактично в Києві живемо в режимі надзвичайного стану останніх кілька місяців. Тому що, якщо подивитися закон України про режим надзвичайного стану, що передбачається, які обмеження передбачаються, то це фактично вони вже є. Я не виключаю, що комусь може така ідея прийти в голову, щоб всупереч законодавству все-таки вивести якусь важку техніку на вулиці Києва. За законом, рішення про запровадження надзвичайного стану приймає президент. Однак, щоб запустити механізм, кнопку «Старт» має натиснути більшість Верховної Ради. Уявімо, що в країні введено надзвичайний стан. Будь-який протест заборонено. На центральних вулицях міста в будь-яку хвилину може з'явитися військова техніка, яка блокуватиме мітингувальників. Про це ви нічого не прочитаєте в інтернеті, адже його відключать. Більше того, ви не зможете попередити близьких та друзів, адже мобільного зв'язку попросту не буде. А все, що відбуватиметься, показуватимуть лише державні телеканали.